Дякую, Андрійчик, за їжу. Що то таке? Ну, Ти мене фоткаєш? на пам'ять. Та де? Та я такі в масці. Вертаюся в Японію після 3 місяців. Ось пройшов контроль, здав тест на коронавірус. Знімаємося по сходах. Побачимо, які нові правила. Пусто. Людей мало. Але я прийшов за 3 години до відльоту. Ось тут duty-free. Особливих проблем не було. Контроль пройшли. Так. Duty-free. Дуже вдячний моєму другу Андрієві Турканику за те, що підвіз мене. Ось людей нема практично. П'ю каву, чекаю на свій літак. Ну я би жив в Україні, але просто Та професія, якою я займаюся, там і концерти, подорожі, Японія, Казахстан, там все. Моя жінка теж трохи броє. Ресторани, так. Зараз Я просто дівчачі ресторани у нас там так. Це класно. Знаєш що, я зараз так дивлюсь, навчається навіть на Україні. треба забути про смачні страви, кави, чай, алкоголь в літаках. Зараз в умовах ковід подається тільки сухий пайок, булочка, вода, сік і щось солодке. Зі Львова до Стамбулу летілося дуже швидко, всього лише 2 години. Часу небагато. Зараз до 21, а літак в мене
2:05. International Transfers. Направо. Не прямо, а направо. Ось ідемо. А тут же люди чекають. Такий контроль. Знаходиться і далі. Красивий аеропорт. Новий турецький. Так, шукаємо. A9 Токіо Ганеда. A9. Наскільки мені відомо, це новий аеропорт в Стамбулі, і він дуже якісний, красивий. До місця призначення йшлося дуже швидко. Хвилин 10-15. На пересадку я мав 1,5 години часу. Йдемо до літака в Японії. Через ковід в світі правила помінялись, і навіть з моєю карточкою резидента мені потрібно було здати тест на ковід за 72 години до прибуття в Японію. Цей документ перевірявся ось тут перед відльотом, і зразок його був в інтернеті. Він повинен був написаний англійською і японською мовами. Летілося комфортно. Їжа, як я казав, вже була, сухий пайок. Але біля мене було 2 вільних місця, я міг розставити ноги і відпочивати. І я спав. А ось це я пролітаю над горами Алатау, Казахстан. 6 листопада я мав диригувати національним казахським оркестром Шумана Другу симфонію і інші твори. На жаль, концерт або скасували, або перенесли на наступний рік. І відповідно мій заробіток пропав. Я на цей концерт дуже довго чекав і готувався. Будемо надіятися, що все повернеться скоро, так як і було раніше. А ось це зовсім новий документ, якого раніше ніколи не було. Звичайно, це пов'язано з ковідом, в якому треба точно вказати всі дані, з якої країни ти прилетів, чи був ти хворий на ковід, і багато різних запитань. Також паспортні дані, номер телефону, адреса і місце, на якому ти сидів. У разі, якщо той, що біля тебе сидів, захворів на ковід, тобі будуть дзвонити і повідомляти. В кінці таке трошки страшнувате писало, що якщо неправдива інформація, то до 6 місяців ув'язнення або 500 тисяч єн штрафу, тобто 500 000 єн штрафу.
Так, плюєш сюди, до тої лінії, і здаєш результат тесту. І вже дівчата засміялись, сказали, я питаюся, то тільки плювати, більше нічого не треба робити. Вони засміялись так. Записується такий номер, і там, де я здав цю слюну, вони провіряють. Через 3 години буде готовий тест на коронавірус. Це все, звичайно, безкоштовно. Гарні дівчатка працюють. Значить, такі правила після прибуття в Японію проходиться тест коронавірус. Тому що я показував, що там слюна здається пробілку. І потім зараз отут очікується такий зал, тут всі очікують на результат тесту. Якщо тест негативний, тоді можна йти далі і показувати документи. Поки що документи ніякі, ні візи, нічого не перевіряли, спочатку тест. Якщо у разі корона в когось буде, тоді не пускають, тоді госпіталізують. Тобто все дуже строго і чітко, і тому в Японії така низька захворюваність. І все одно, навіть якщо в тебе негативний тест коронавірусу, все одно треба йти в готель. Отже, я сьогодні також мушу йти в готель. Я мусив зарезервувати сьогодні готель і сказати де, і все, ну, щоб чітко було. Ось так, чекаю свій номер. От як мій номер випаде, якщо там така справа, незважаючи, який результат, навіть якщо негативний, все одно треба ізолюватися. Все одно треба ізолюватися в готель на 2 тижні. Ось так. Або ще варіант, якщо за тобою приїдуть твої знайомі чи родичі на машині. Але в громадський транспорт, в Шинкансен, в автобус, в поїзд нікуди не можна сідати. Чи в таксі не можна сідати. Отакі правила. І добре. Чекаю на результат тесту. Так воно виглядає, результат тесту. Всі чекають. Перейдемо далі на імміграцію. Тепер перевіряють документи. Це мені нагадує комп'ютерну гру. Прийшов той рівень, потім інший. Приходимо в імміграцію. Нарешті після тих всіх перевірок тепер тільки речі забрати треба. І все. Десь тут мають бути мої речі. Забрав. І тепер останнє, що треба заповнити декларацію. Тому що там нічого лишнього немає. Автобусу зустріли мене і ведуть до автобусу. Ось тепер їдемо на автобус ще раз. Я один сиджу в автобусі. Мене відвели до автобусу самі водії автобуса. Вибачались, дякували. Такі привітні всі. Це Японія. Сервіс. І зараз їдемо в готель. Тобто автобус він безкоштовно тебе веде в готелі. Такий сервіс для безпеки. Бачите? Ці автобуси вони спеціально тут чекають на пасажирів, які навіть мають, незважаючи на те, що мають негативний тест, їх мають доправити до готелю і там вони мають пройти ізоляцію. Ось такий сервіс чудовий. Це мій готель, здається. Побачимо, що водій зупинить. На зупинці зупиніться, будь ласка. Ось таке. Я взяв піжаму і деякі речі, щоб перетягнути. Так виглядає Роббі, готель. Ще можна відпочивати. Нарешті я прийшов, знімаю ту маску після 18 годин. Ну, десь 17 годин. 17 годин. От зараз тут 10 година. А я виїхав
пів-10 вечора, зараз 10 година вечора в Японії, пів-10 вечора по українському часу, то буде 17,5 годин. Ось такий японський готель. Фух, нарешті відпочинув, прийму душ, піду в японський комбіні, може ще щось поїмо разом. Бізнес-готель так виглядає, все, що треба, є. Тобто, все саме необхідне. І вікна, як завжди, закриті. В Японії їх не можна викрити повністю, можна частково. Ось вид з вікна. От зараз піду в цей кабіні. Температура порівняно з Україною, звичайно, тепліше, але і не дуже таки тепло. Тобто холодно досить. Так, градусів плюс 10, може плюс 15. Але так, приємно в комбіні, щось візьмемо собі. Їсти. Кави. Це не люблю їсти. Бо в літаку давали тільки сухий пайок. Так, що ж нам поїсти? Що звідси виберемо? Це люблю, якініку. Ще одне пиво візьмемо собі. Переходимо вулицю. Зараз поїдемо пивом. Бачите. Все, зараз будемо їсти. Значить, онігірі, це з цуну, я дуже люблю їх. Одне пивко можна випити, хоч я не люблю алкоголю. І, звичайно, моє любиме, це є, це м'ясце. Це є наше, це, як воно називається? Булгогі, по-корейськи. Якініку. Ціна 460 єн, 190 єн, 100 єн. Ну це є 460 єн, це десь $5. На гривні це є 150 гривень. 150 гривень така пачка. Я думаю, в Україні воно би так і коштувало, в принципі. А це на гривні пиво, ну десь 30, десь 50 гривень, десь біля 40-50 гривень. Смачного. М'ясце. Це відчуваємо. За ваше і моє здоров'я. І мого батька. І пана Газіна. І підписуйтесь. Супер. Знаєте, я зрозумів таку річ, що і чим відрізняється Україна від Японії. Тобто в Україні також дуже добрі люди, сервіс теж кращий став. Але японців це ще краще. Ну, я маю на увазі не людей, а власне сервіс. Тобто, то, що я сьогодні побачив в аеропорті, то, що ви також сьогодні побачили, я думаю, що ні в одній країні такого контролю, такої, і навіть той контроль, він не виглядає як контроль, він виглядає як гра, якась комп'ютерна, можна сказати, поетапна. Але як вони то все продумали гарно і організовано, і дійсно таким чином важко завести коронавірус в Японії, хоч тут трошки збільшується кількість, ну десь 500 зараз чи 600 людей захворіло на коронавірус. Але це все одно не до порівняння. На 20 мільйонів населення 600 людей хворі на коронавірус. Не до порівняння того, що в Європі. Тож треба навчитись від них. Каву.
кімнату. Треба їсти в кімнаті. Сніданок. Рис, яєчка з сосискою, кава, суп, зупа, місо, ще рис. Ось так. Такий сніданок. Оскільки зараз карантин, треба жити в готелях. І шукав я по Токіо трошки дешевший готель, ніж я заселився. Там я заселився, готель коштував $70 за ніч. А зараз я знайшов такий гарний готель в Токіо. Він, напевно, був побудований для Олімпійських ігор. Наскільки ви знаєте, цього року мали бути Олімпійські ігри, які не відбулись. Японці дуже сильно до них готувались. Вони готувались 4 роки до них. Від ще 16-го року. Тобто. І, власне, що цей готель, я думаю, був побудований минулого року. І він дуже красивий, новенький. І по ціні він дешевший, ніж той, що вчора був. Тобто вчора був дуже стандартний готель, Тойокоін. Тобто вже старенький, але нормальний, зі всіма зручностями, все. Але цей, він просто по дизайну зовсім новий, можете подивитись. Тобто, тут підсвітка така, ось годинник такий новенький. Тобто я пам'ятаю, коли я мав квартиру, я пам'ятаю, коли я жив на квартирі в Коці, яку я винаймав за $1000, то от такі приблизні речі були, такого самого дизайну. Тобто це новенькі оці речі і новенький такий дизайн. Це трошки старе, видно, тому що це старенька шафа. А так, ось, з кондиціонер новий, все таке електричне. Туалет також красивіший, ніж там. Ванна також. Ось. Ось і по ціні, от цікаво, що цей готель, він мали от такі штуки, це є так якби, проти інфекції, проти коронавірусу. Подарували і сказали, що це подарунок. Собі кави безкоштовно. В цьому готелі можна і лате, можна і каву. Я вип'ю погід. Погід – це японський каву. Цікаво той готель такий красивий. Цікаво, що ця територія Камата, це є відома як фабрика металів. І ось такі отут, як приклад, виставляються такі красиві камені різні, архітектура така різна. Please do not touch. Навіть є таке, гід, що можна послухати історію тої фабрики. Факт. Це цікаво, це є машина для латте машина. Я так розумію, що для кави машина. Це дуже цікаво, дуже цікаво. Орієнт. Мені повезло. Він коштує $50 за ніч. Тобто, якщо у той гірший, такий звичайний, стандартний, старенький,
70 коштував, цей 50. Але треба було через інтернет це робити. Оскільки в мене немає кредитної карточки, я не міг того робити, але дуже добрий працівник, тут що працює, хлопець працює, він мені сам на моєму телефоні допоміг розібратися, як можна зарезервувати готель без кредитної карточки. Тобто на їхньому сайті, не треба через Booking, на їхньому сайті можна без кредитної карточки собі зарезервувати недорого готель. І він мені допоміг. Дуже милі люди. Кажуть, хочете кави попити, почекайте, поки це. Тобто, ну, дуже привітні і все. Єдине, що от зараз така ситуація, що я мушу ті 2 тижні принаймні перечекати в ізоляції. Хоч я здоровий, тест в мене негативний від коронавірусу, тобто в мене ніяких проблем немає, але для безпеки окружаючих я мушу так робити. І я, до речі, ніякого транспорту не брав, ішов пішки, закутаний весь, щоб нікого, не дай Бог, не заразитись. Тобто це дуже така тонка справа, я також знаю, що я несу за це відповідальність. І з паном я також не зустрічаюся до 14 числа. Тому ось так. Всім бажаю здоров'я і всього найкращого. Дивіться, підписуйтесь на мій канал. Дякую, па-па.